Новорічні Нідерланди стали натхненням для оформлення приміщення та подвір'я Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Ідея створення декорацій виникла у директора школи пані Надії Будій, яка, відвідавши у складі делегації директорів шкіл кращих навчальних закладів України, місто Мастрих, привезла ідею для святкового оформлення рідної школи. Звичайно, задумане було підтримано колегами, батьками, дітками, і десь в кінцевому результаті такий ось варіант вдався нам. І ми це робили для того, щоб підняти настрій нашим тернополянам, адже те, що ми бачимо, що робиться довкола для створення святкового настрою, для створення різдвяних найкращих побажань, ми хотіли долучитися школою до загального міського дійства. Підготовка декорацій тривала протягом 3 тижнів. Над ними працювали батьки, учні та педагогічний колектив. Новий рік – це таке завжди веселе, цікаве свято, казкове навіть свято. І хочеться завжди чимось підготуватися якимось чином, особливо для дітей воно цікаве. І кожен рік у нас цікаві ідеї. А от така ідея прийшла Надії Дмитрівні, а ми вже допомогли це створити. Хоча в кінці року у школи завжди є багато роботи, але кожен долучався до ідеї оформлення фасаду школи, аби декорації сподобалися усім. Ми старалися прикрашати вікна, вони всі в сніжинках. Мені сподобалася ця вистава найбільше, тому що доміки гарно розфарбовані. Найбільше подобається тим, що вони яскраві, вони зроблені з фарбами, з теплих кольорів, і з холодних. Такими красивими шкільне подвір'я і класи будуть до завершення свят. Кожен може підняти собі новорічний настрій та знайти у декораціях щось, що зігріє саме його серце.